Світло, вода і тепло вже є. Денис Монастирський проінспектував роботу пунктів незламності. Ситуація покращується, але все ще складна. Підрозділи МВС продовжують долати нові виклики на деокупованих територіях. У безпеці з МВС міністерство оголосило про старт конкурсу дитячого малюнку. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест МВС України. В Україні запрацювали пункти незламності, які забезпечені світлом, водою та теплом. Наразі у підрозділах поліції працює понад 900 таких пунктів, на базі ДСНС – більше тисячі. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський перевірив один із столичних пунктів незламності, за який відповідає рятувальна служба. Найбільш проблемним поки що я виділяю питання зв'язку. Над цим зараз уряд активно працює і протягом 2 тижнів має бути забезпечення, ми говорили про це також з віце-прем'єром Михайлом Фьодоровим, всі пункти незламності старлінками або оптоволокном для зв'язку по інтернету. Тому що я розумію, що хочуть люди, що, власне, за чим вони приходять. В Україні почнуть тестувати систему 112. 30 грудня вступають у силу зміни до профільного закону, що дає можливість запустити тестову версію єдиної телефонної лінії екстреного зв'язку у Києві та Київській області. Також вже є план заходів по розгортанню цієї системи до 2024 року. Під час війни це вкрай важливо, адже не буде прив'язки до наземної інфраструктури. Коли ми перебудовуємо, в тому числі, технічний компонент і змінюємо принципи маршрутизації цих викликів, вони не будуть залежати від всієї цієї наземної телекомунікаційної інфраструктури, вони будуть через централізоване віртуальне ядро, скажімо так, оброблятись, і потім уже там диспетчер там на місці буде визначати необхідні сили засоби, коли він отримує узагальнену інформаційну картку події з чіткою методикою реагування. Деокупація, як і війна, загалом стали викликом для України. За словами Євгена Мироненка, керівника патронатної служби міністра МВС, для системи це новий досвід. Після того, як військовослужбовці звільнили територію, потрібно організувати державний устрій. Цей період виникає, ну, скажімо так, певний вакуум. Да? Ну, там, декілька від 2-3 днів, можна сказати, до 2-3 тижнів інколи буває так. І в цей період дуже важливо втримати ситуацію, правопорядок і безпеку на територіях. І тому система МВС є тою структурою, яка безпосередньо, в першу чергу, є такою представництвом державної влади на місцях. Якщо після звільнення території швидко не запустити життя, тоді зменшується ефективність просування у подальшій роботі в питанні деокупації. Поліцейські йдуть і роблять певну зачистку від різного роду там залишків окупаційних військ, їхніх представництв, їхньої влади, проводячи там розшуки і виявлені диверсійно-розвідувальних груп або там колаборантів, які там залишились. Наші підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій відпрацьовують питання гуманітарного розмінування і доступу до певних об'єктів критичної інфраструктури. Наразі гуманітарна складова на деокупованих територіях Херсонщини поліпшилася. Запрацювали магазини, надаються сервісні послуги, а також відновлено мобільний зв'язок. Однак через постійні обстріли зі сторони росіян відновлення критичної інфраструктури і розмінування ускладнюється. Тож радимо громадянам до офіційного оголошення влади про безпеку на цих територіях не поспішати повертатися до своїх домівок. Для тих, хто наразі залишається на території деокупованої Херсонщини, нагадуємо, що ви можете евакуюватися з міста за допомогою влади. Кіровоградщина, як і вся Україна, успішно долає ті проблеми, які виникли через вторгнення росіян на нашу землю. Зараз в області розгорнуто більше 300 пунктів незламності. Також на даний момент на Кіровоградщині живе понад 92 тисячі переселенців. Серед них більше 26 тисяч – діти. Тому одним із пріоритетних напрямків правоохоронців залишається допомога в адаптації українських дітлахів у новому місці. Зосереджена робота із дітьми, подальшою їх адаптацією, а також навчанням у школах і інших навчальних закладах. Відповідно, у серпні місяці проведені наради із департаментом освіти Кіровоградської області, де визначені напрямки роботи, а також специфіка роботи із переселенцями і, відповідно, функціонуванням шкіл.
На Донеччині поруч з Бахмутом тривають запеклі бої. Під час постійних ворожих обстрілів, ризикуючи своїм життям, бійці Нацгвардії евакуюють поранених військових побратимів. На кадрах порятунок нацгвардійця із осколковим пораненням ноги. Дорога, якою відбувалася евакуація, повністю прострілювалася росіянами. Проте це завдання вдалося виконати. Прикордонники ліквідували самохідний протитанковий комплекс окупантів. На півдні України аеророзвідка відстежила ціль та з безпілотника бійці влучили в люк ворожої техніки. Чим довше окупанти намагаються з нами боротися, тим сильнішими ми стаємо. Українські військовослужбовці відточують на практиці навички, ще ефективніше знищують росіян та повертають українські території. В люк прямо! Прямо в люк! Важливо, користуватися генератором можна лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, вихлопні гази з електроприлада небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи. У вас мають бути гумові рукавиці та чоботи або будь-яке інше взуття із гумовою підошвою. Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки. Не змішуйте різні види мастила. Теж стосується і пального. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійну конструкцію електроприлада. У вас завжди під рукою має бути вогнегасник – порошкового або вуглекислотного типу. Людина, яка гасить займання генератора, має пам'ятати, що відстань від насадки вогнегасника до електроустановки, яка горить, має бути не менше 1 метра. Рекомендуємо при підключенні електроприлада звернутися до кваліфікованого електрика. Українці все більше користуються генераторами та альтернативними джерелами опалення, через що зросла кількість пожеж. Є 6 класів пожеж. Їх визначають від загорання виду матеріалів та речовин. Перший – тверді горючі матеріали, наприклад, деревина, папір, тканина. Другий – рідкі та тверді речовини, які розплавляються. Третій – газоподібні речовини. Четвертий – метали та їх сплави. П'ятий – горіння електроустановок до 1000 Вт, зокрема генератора. І шостий – рослинні та тваринні олії і жири в обладнанні для приготування їжі. Для використання є 4 види вогнегасників. Порошковим можна загасити всі класи пожеж, окрім 6-го. Водопінний вогнегасник використовують для пожеж 1-го та 2-го класу. Вуглекислотний вогнегасник важливий у випадках 2-го та 5-го. Під час використання балона він знижує свою температуру до мінус 70 градусів. Використовуйте теплі рукавиці. Водний вогнегасник у чистому вигляді допоможе при пожежі 1-го класу зі спеціальними добавками при 2-му та 6-му класі. Пам'ятайте, що водопінний та водний вогнегасник не можна використовувати для гасіння електроустановок. Це небезпечно для життя. Державна служба України з надзвичайних ситуацій запустила у Телеграм новий чат-бот «Інтерактивний інспектор». Там ви можете знайти інформацію про типи вогнегасників та визначити необхідну для вас кількість. Дізнатися про категорії приміщень за пожежною небезпекою та оцінити ступінь ризику від провадження господарської діяльності. На меті – спрощення процедури для отримання інформації. Під час війни ми бачимо, що бізнес продовжує так само працювати, піднімати нашу економіку. І щоб їм ми могли надавати швидко консультації, розрахунки і покращити їм їхню роботу. Далі ми ще пропрацьовуємо всі наші нормативно-правові акти і хочемо максимально туди функції щодо розрахунку доповнювати цей чат-бот, тому він буде постійно оновлюватись і доповнюватися новими функціями. Українці повертаються з інших країн, щоб захищати рідну землю. Олександр – один з тих, хто не побоявся вороття після початку війни і зараз боронить Україну у лавах Державної прикордонної служби. Його історія – це приклад сміливості та незламності, що притаманна українцям. Наші бійці мотивовані, тому Україна обов'язково переможе. Розумієте, українці – це така нація, що чужого не потрібно. Ну і свого не віддам.
На початку повномасштабної війни Олександр повернувся з Казахстану і вступив до лав Держприкордонслужби України. Розповів, що заспокоїло під час спілкування з підполковником. Коли ми їхали з воєнкомату до позицій, він розповідав, що трапиться, що, куди. Коли ти не розумієш, куди ти і що ти їдеш, це мандраж. То я ж не воїн там якийсь, там, знаєте, як Рембо. Олександр розповів, чого чекає найбільше. Я не хочу, щоб ніхто вмирав. Я хочу, щоб це швидше все закінчилось. І поскоріше ми відбирали би нашу землю до наших кордонів. Прикордонник поділився, що у Казахстані про нього теж не забувають. Казахстанці, вони дуже супортять український народ. Кожен день читає меседжі з Алматы, як ти, все ли в тебе добре. А ще Олександр розповів про одну зі своїх мрій. Після перемоги я хочу поїхати по усій Україні на байку. З палаткою та карематом і мішком від Криму до Шацьких озер. Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої МВС. 200 днів війни». Міністерство внутрішніх справ України оголосило конкурс малюнку для дітей віком до 14 років. Тема «Я у безпеці з МВС». З 1 по 15 грудня відскановані малюнки можна надіслати на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. З 16 по 18 грудня визначатимуться переможці, а на День Святого Миколая, 19 грудня, відбудеться нагородження. З вимогами та правилами конкурсу можна ознайомитися на офіційному сайті МВС України. На цьому все. Більше новин дивіться на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!